Цього тижня Канада вперше в історії виграла на чемпіонаті світу з футболу, а також роздала всім по $100. І заборонила слово «начос». Про всі ці новини та не тільки щопонеділка у програмі «Ну і Канада» на ютуб-каналі Ангеліна Таран. Шановне панство, дорога родина, поговоримо про погоду в Україні. В Альберті очікуються грошові опади по $100 на голову, а у Ванкувері, як завжди, неможливо. У Квебеку мовна буря із начосами, а під кінець випуску буде прояснення з боку Саскачевану. І там для вас буде те, що особливе, тож не забувайте підписатися на мій ютуб-канал. Мене звати Ангеліна Таран і полетіли. Отже, говоримо про Альберто. Прем'єрка Даніель Сміт виходить і каже: дорогі альбертійці, держава дарує вам гроші. Кожному по $100. 3,5 мільйони людей. По сотні. Заявки приймаються з 1 липня. Звучить як свято, чи не так? Але поки ти не згадаєш, що це Канада. А тут безкоштовний сир буває тільки в одному місці. І для тих, хто щойно приїхав, розкажу вам про історію, що це не подарунок, це ребейт, повернення коштів. І раніше уряд тримав знижку на пальне, а тепер знижку прибрав. І замість неї буде дарувати вам $100. Каже, ось, нате вам гроші, купіть собі щось приємненьке. Мовою уряду це Alberta Energy Rebate, а от мовою людей це решта з вашої ж решти. І тут, звісно, інтернет почав обговорювати цю тему. І 20 років тому був такий прем'єр Ральф Кляйн, і він також роздавав гроші, але там було по $400 на кожного. 20 років тому по $400 на кожного, зараз $100 у 26-му році. Щось не так з математикою. І тоді ці виплати називали Ральф Бакс – $400 у 2006-му. А тепер тримайтеся за кленовий листочок, тому що в 26-му році ціни виросли, оренда виросла, пальне виросла, а чек трішки схуд. Канада, ми ж з тобою домовлялися, країна майбутнього, і з часом тільки краще, а не менше. Звісно, лібертійці придумали нову назву і назвали тепер це Дені Доларс. І, звісно, в коментарях, як завжди, два табори. Табір канадців говорить про те, що $100 – це 1,5 бака бензину. Ну що це таке? Дякуємо, це не найліпше. Хтось сказав, що в Онтаріо друг Форд роздавав по $200. І дотепер дехто свої $200 так і не отримав. А лідер опозиції заявив, таке враження, що цю програму написали на звороті серветки і взагалі за один вечір. Ну, табір українців реагує на це якось спокійніше. $100 – це $100. Дякуємо і за це. І взагалі, якщо дають, то бери. Як б'ють, то біжи, кричи. Як співав колись Бумбокс у своїх піснях. Бо коли ти приїхав з країни, де держава часто тобі винна і нічого так просто не давала, то, звісно, безкоштовна сотня – це вже якась така, знаєте, і непогана новина. Питання тільки, на що її дійсно вистачить і на що її краще витратити – на бензин чи на їжу. От і вся різниця. Одні рахують, чого їм не додали, інші радіють тому, що їм взагалі щось дали. І ви знаєте, і ті мають рацію. Ну і Канада. А що думаєте про це ви? Пишіть у коментарях. І Канада вперше виграла на чемпіонаті світу 6-0. Звісно, поговоримо і про хороші новини. Канада виграла на чемпіонаті світу вперше взагалі у своїй історії. І не просто виграла, а вона навіть рознесла Катар 6-0. Джонатан Девід оформив хет-трик. І тобто 3 голи. Сам. 6-0. Панство – це справжня перемога. І для країни, яка взагалі до футболу ставиться якось не дуже серйозно, а чекає на кожен матч хокейної збірної, ми можемо сказати, що це дійсно перемога. І десь зараз плаче один канадець, який усе життя чекав цього моменту між двома матчами хокею. І ми радіємо і плачемо разом з ним. Щоправда, після фінального свистка емоції трішечки вихлюпнулись. Замість традиційних рукотискань вийшла невеличка штовханина. Ну, буває. А що робити, коли тобі забивають 6 голів і важко взагалі лишатися у цій ситуації джентльменом? Але найкраще цього тижня показали навіть не канадці, а японці. Їх вболівальники після святкового матчу залишилися на трибунах і почали прибирати за собою. Просто уявіть, вони почали прибирати за собою усе сміття. Стаканчики, пакети, усе, що було, і залишили цілий та чистий стадіон. Вау! Тобто одні після гри б'ються, а інші підмітають. І от десь між цими двома сценаріями живе вся збірна людства. Якщо говорити про канадців, то інтернет у захваті. Нарешті це наш рік. Всі святкують, виходять на вулиці, співають пісні. Девіде, ми тебе любимо, говорять вони. А під японцями стандартне. Кожна країна має так робити. До речі, знаєте, що наші сказали? Це вже наші канадці виграли. Отак от ми собі
присвоїли канадців. І окремо, звісно, під японцями. Ну от бачите, а нас вдома так само вчили. Насмітив, прибери. До речі, я згадала, як мене моя мама вчила, оце будеш носити цю пачку від морозива, допоки не знайдеш смітник. І, до речі, тут в Канаді в мене з цим проблема. Це можу ходити і шукати, поки не знайду. А їх тут мало. Мало смітників на вулиці. Виявляється, у нас із японцями одна бабуся. А Канада в цей момент навчилася вигравати. Можливо, колись японці навчать світ і прибирати. А ми просто раді, що тепер уболіваємо за тих, хто переміг. І називаємо канадців своїми. Ну і Канада. І поки ви ще не втекли, якщо ви все ж таки на цьому моменті з нами тут і залишаєтеся, і говорите, і як з подружкою на кухні, будь ласка, не забудьте підписатися на цей YouTube канал, подарувати ваше серденько. Це все безкоштовно, на відміну усього того, що ми раніше говорили у цьому випуску. Ну, до речі, якщо не безкоштовно, можете задонатити на YouTube канал. Дякуємо всім тим, хто нас підтримує. Ми тепер будемо пити каву. Черга IRCC падає місяць за місяцем. І тепер будемо говорити про серйозні новини, але також із хорошим акцентом. Черга в нашій улюбленій імміграційній системі, в якій половина з вас зараз стоїть, і ця, нарешті, черга, вона починає зменшуватися. Падає місяць за місяцем. І це найнижчий рівень із минулого липня. Що ж таке блеклог? Мовою уряду це заявки, що перевищили стандартні терміни розгляду. А якщо будемо говорити простою мовою українців та людей, то це папери, які мали були бути розглянутими давно, але вони все лежать і чекають на свій судний день. Тобто черга меншає, і це означає, що папери лежать тепер трішечки менше, ніж місяць тому. І от в Канаді це називається прогрес. І знаєте що? Це дійсно прогрес. Загальна черга пішла вниз, студентські дозволи теж пішли вниз, усе падає, от усе, окрім однієї дрібниці – робочі дозволи. Пара-парапам. Та сама категорія, заради якої більшість із нас сюди і приїхали. І от вона навпаки виросла на 3%. Тобто черга стала коротшою скрізь, де нас немає, а там, де ми є, вона виросла. Тож, якщо ви зараз чекаєте свій дозвіл чи рішення по справі, це не означає, що завтра вже раптово ви отримуєте якийсь позитивний результат і процес прискориться. Але от ваша конкретна папка, вона живе своїм життям. Добре, звісно, вона в тому, що система таки розвантажується, все ж таки ми рухаємося у напрямку якомусь правильному, якогось такому трішечки прогресивному, кудись ми все ж таки рухаємося, але просто не складайте поки що валізу через одну красиву цифру в новинах, а досліджуйте такі новини і дивіться їх разом з нами. Канада розгрібає завали, і це добре. Просто вона, звісно, робить це у своєму темпі. У канадському. Ну і Канада. Ванкувер у топі найдорожчих міст для життя у світі. Ого, оце ви собі дозволили. Залишаємося в темпі грошей, точніше грошей, яких немає. Ванкувер офіційно увійшов у топ-5 найбільш недоступних для життя міст у світі. Хоча деякі українці, ну, наприклад, моя одна подружка, переїхала з Калгарі жити до Ванкувера і там подобається. Але є і ті, хто переїжджають з Ванкувера у маленькі міста в Альберті і, зокрема, у місто Калгарі. Ось такі новини. Показник 10,8. Що це взагалі для нас означає? Що середня квартира коштує майже 11 ваших річних зарплат. Секундочку, не місячних, річних зарплат. 10,8. Ви уявляєте? Тобто, якщо ви не їсте, не п'єте, не платите за оренду і весь дохід просто відкладаєте, то через 11 років ви, можливо, дозволите собі житло у Ванкувері. За умови, що ціни будуть стояти і чекати вас до цього моменту. Але реалія зовсім інша. Чого я посміхаюся в цей момент? Це просто, вибачте, психоз і біль. Тому що канадці не можуть собі дозволити житло. Але от українці купують нерухомість. І ми з вами купимо. Я знаю це. Але спойлер. Ціни не почекають, тому що Ванкувер обігнав майже всіх. Попереду тільки кілька міст у світі, де власну квартиру передають у спадок як прізвище. Але у нас нема канадських родичів у Канаді. Тож канадці коментують цю ситуацію трішечки навіть зі злістю і просто з якоюсь томою. Купити квартиру у Ванкувері – це не план, це просто фентезі. Зарплата приходить і одразу зникає. А наш табір українців тихо радіє, що осів не у Ванкувері. Слава Богу, що ми в Калгарі, написали люди, і я вас підтримую. Хоча, чесно кажучи, ціни наздоганяють усіх та усюди. Просто у них різна швидкість. Тому, якщо ви винаймаєте житло і думаєте, коли ж я куплю своє, ви не самі у цьому човні під назвою «Світле майбутнє». А чи чули ви про мовну поліцію? Мовна поліція Квебеку і війна з начосами. Від грошей, яких бракує, переходимо до проблем, які створюються просто на рівному місці. Квебек.
Давно про вас не говорили. Мовна поліція. Так, у Канаді справді існує мовна поліція. І цього тижня вона перевершила сама себе. Кав'ярня в Монреалі. У меню було слово «nachos». І поліція каже, занадто англійською. Перекладіть. Власниця перекладає, поліція подумала і каже, ні, бо це не дуже французьке слово. Пу-пу-пу. Тобто начоси тепер під підозрою. Що робити людині? Ви знаходите, звісно, французький еквівалент начосам. І це вже вам не мовна політика. Це вже кулінарний детектив. І зачепилася за каву. За звичайну каву. Flat white. А потім дійшли взагалі до назви кав'ярні «So Lit». Інспектор побачив у ній два англійські слова. Так запально. Тобто причепилася до того, що назва звучить надто круто англійською. Для тих, хто не знає, розкажу, що у Квебеку дійсно існує OQLF. Задача цієї організації – це буквально стежити, щоб у Квебеку все було французькою. І це не вперше, тому що у 2013 році вони вже раз оштрафували італійський ресторан за слово «паста», яке було в меню. І, мовляв, пишіть, будь ласка, «патес» і назва «пастагейт». І тепер у нас схожа історія буде з «начосгейт». А також цього тижня вийшов звіт, у якому налічувалася кількість скарг 11 125. Друзі, 11 125 скарг за один рік. Там по-любому Квебеку хтось такий сидить і дуже уважно читає меню і думає, я хочу дати скаргу. Як же реагують канадці? Від сміху до втомленого знову вони. Хтось згадав історію, як колись до баристи причепилися через привітання англійською. А люди на знак протесту почали розмальовувати місто у графіці «Hello, bonjour». А наш табір українців говорить так, ми англійську вчимо ночами, а тут її забороняють. Приїхали від мовного питання, а воно і тут нас знайшло. Ну, друзі, в такій країні живемо, дві національні мови. Обирайте, де будете жити та вивчайте мову одразу. Якщо ви хочете вивчати мову, у мене поки що немає для вас підказки, де це можна робити. Тільки з носіями, тільки у житті. До речі, тут могла б бути ваша рекламна інтеграція, реклама вашої школи. На пошту нам напишіть. І якщо чесно, звісно, питання захисту своєї мови – це нормально і правильно. І ми з вами, українці, як і то дійсно розуміємо, наскільки це ціннісно, наскільки це важливо, наскільки це фундаментально. Але питання тільки в тому, де дійсно проходить ось ця межа між бережемо мову і штрафуємо кав'ярню за начоси або за назву Flat White. Хоча тут уже що там, канадіано, а не американо. І таке буває. Літо – це активний сезон покупок нерухомості. І якщо ви все ж таки наважилися на цей крок, то ми запрошуємо вас подивитися відповіді на запитання з Іриною Саксон «Іпотека – це просто». А скажіть, чи існують якісь повернення іпотечної страхової премії? Канадська іпотечно-житлова корпорація CMHC впроваджує різноманітні програми та ініціативи, спрямовані на підвищення доступності житла. Існує програма відшкодування частини страхової премії за іпотекою CMHC, Eco Products та Eco Plus. Купуєте нове енергоефективне житло, ви можете отримати назад 25% страхової премії по іпотеці. Програма CMHC Eco Plus – це федеральна ініціатива. Якщо ви купуєте нове житло або нещодавно відремонтований будинок через застраховану іпотеку, і воно відповідає певним енергетичним стандартам, CMHC повертає вам 25% від сплаченої страхової премії. Це реальні гроші, які повернуться у вашу кишеню. Просто за те, що ви обрали екологічніше житло. Щоб отримати відшкодування, потрібно відповідати 3 умовам. Іпотека має бути застрахована, будь-яке страхування, як CMHC, Sagen, Canada Guarantee. Це стосується випадків, коли ваш перший внесок менше 20% і потрібне страхування іпотеки. Друге – відповідний рейтинг енергоефективності. Будинок має бути щонайменше на 20% ефективнішим за стандартне нове будівництво або відповідати Step Code 3 Національного енергетичного кодексу Канади EnerGuide, Energy ST, R2000, LEED, Passive House. Забудовник або продавець, як правило, може підказати, який сертифікат має будинок. Запитайте заздалегідь. Бажано до підписання договору. Як подати заяву крок за кроком? Перше – підтвердіть сертифікат енергоефективності вашого житла. Попросіть забудовника надати сертифікат EnerGuide або аналогічний документ від ліцензованого енергетичного оцінювача. Він знадобиться вам для заяви. Друге – заповніть форму заяву EcoPlus після закриття угоди іпотеки і прикріпіть сертифікат енергоефективності вашого будинку як підтвердження. Третє – надішліть до CMHC протягом 24 місяців після закриття іпотеки. Не пропустіть цей дедлайн. Продовжень не передбачено. Четверте – отримайте відшкодування на банківські
банківський рахунок. CMHC розглядає вашу заяву і перераховує 25% від премії на ваш банківський рахунок. Зазвичай розгляд займає від 6 до 8 тижнів, але в напружені періоди може тривати до 24 тижнів. Запитуйте про енергетичні сертифікати ще до підписання угоди. Не всі нові будинки автоматично відповідають вимогам. І наостанок найтепліша історія цього тижня. І дуже символічно після Квебеку і після усіх цих новин, бо там зі словами воюють, а тут зі словами навпаки подружилися. І цього тижня в Трецах хтось поставив дуже просте питання. А ви знали, що в Канаді дорожній знак є також українською? Я, наприклад, про це не знала. І дійсно, у провінції Саскачеван стоїть знак «Стоп», а біля нього одразу ж під цим надписом знаходиться «Чекай, чекай». І ні, це не фотошоп, це не монтаж, це дійсно не якийсь там жарт. Це просто Канада. І якщо ви не знали, то саме в цьому регіоні проживає одна із найбільших українських діаспор. І тут почалося найцікавіше, тому що люди з усієї країни почали ділитися своїми прикладами української історії в Канаді. З Монреаля пишуть, а в нас є вулиця України. А під Торонто, наприклад, нагадали, що там є ціла Полтава, і яку свого часу заснували українці. А десь поруч ще навіть є місто Одеса. І знаєте, що в цьому найцікавіше? Що ми тут з вами не гості, а ми дійсно з вами є частиною такої різнокультурної спільноти. І дякуючи нашим предкам, дякуючи попереднім емігрантам, от вони зробили такий осередок українськості, що у нас літо починається одні українські фестивалі по всій Канаді. І говоримо з вами українською, і конгрес свій маємо. І взагалі ми тут з вами, в принципі, так непогано живемо. Один із коментарів навіть цікаву статистику надав, що у Саскачевані українці – це одна із найбільших етнічних груп. Вони складають майже 14% населення провінції. І от саме там діаспора зберегла один із найвищих рівнів використання української мови в усій Канаді. І, до речі, якщо ви думаєте про те, а як вам зробити так, щоб ваші діти не забували українську мову, я нагадую вам, що є такі організації СУМ, Пласт, українські школи. І, до речі, українська чартерна школа відкривається у Калгарі вже у вересні. А інтерв'ю на цю тему, як завжди, на нашому ютуб-каналі. І саме у Саскачевані українці були міністрами, губернаторами, фермерами, вчителями, будували міста, громади, церкви. І мені здається, це є таким одним із головних фундаментів, на чому, в принципі, потім і зрощувалася наша громада. Тобто, поки в Квебеку воюють і сперечаються через слово «начос», «flat white», у Саскачевані вже понад 100 років стоїть українське «чекай», і нікого це взагалі не дивує. І тут вперше за увесь випуск навіть два табори не сперечалися. Канадці пишуть, я, до речі, не знав, це дуже круто, а українці пишуть, аж тепло на душі мені стало. Рідкісний випадок, коли всі згодні. Але, слава Богу, ми дійшли до компромісу. І знаєте, що приємно усвідомлювати, що одна справа – це приїхати до будь-якої країни і бути там новим, і розпочати там своє нове життя, а зовсім інша справа – зрозуміти, що частина твоєї історії, твоєї країни була тут задовго до тебе. І що хтось уже проходив всі ці дороги, будував ці знаки, будував ці спільноти, дає відчуття того, що окей, та й в мене все вийде. Будували ці міста, і ми з вами щось своє збудуємо. Сіяв ці поля, і ми з вами щось засіємо. І виходить, що багато таких українців залишили після себе щось більше, ніж просто прізвище. Вони залишили історію і можливість іншим українцям почуватися тут повноцінними людьми. І за це ми щиро дякуємо. Котре дякую вам за те, що ви підтримуєте наш ютуб-канал. І нагадую, що Таран Ейдженсі створює для вас неймовірні події, одружує офіційно по Альберті, створюємо фестивалі, корпоративи, дні народження, продюсуємо ютуб-канали і створюємо якісний україномовний та англомовний контент. Тож, якщо ви хочете співпрацювати з нами або зробити щось для себе та для свого бізнесу, ми тут, пошта тут, чекаємо на вас. І нагадаю вам, що вже у серпні цього місяця по усій Канаді буде відбуватися багато фестивалів, заходів з нагоди Дня Незалежності України 23 та 24 серпня. А, до речі, Гульбар, наші друзі, розказали про те, що до них прийде Алєксєєв. Це буде канадський тур, і він чекатиме на вас у Калгарі саме 23 серпня. Двері будуть відкриватися о 5-й, а програма розпочнеться о 6:30. Тож, якщо ви хочете провести цей вечір у колі відомих українських пісень, ми запрошуємо вас. Більше інформації у нашому телеграм-каналі і, звісно, у їхніх соціальних мережах. Тож, друзі, такий був тиждень. Канада виграла, роздала нам по $100, наздогнало увесь світ по цінах на житло, посварилася з начосами і нагадала нам, що ми тут не випадково. А тепер напишіть у коментарях, яка новина цього тижня зачепила вас найбільше – $100 від Альберти або перемога Канади 6-0. А можливо, історія з мовним питанням, чи все ж таки український знак у Саскачевані. Не соромтеся, і найцікавіші коментарі ми потім почитаємо у наступному випуску. І, до речі, коментар, який мене вразив минулого тижня, ви почуєте саме зараз. У Ванкувері хмарно
хмарно і прохолодно. Незважаючи на це, неймовірно насичена зелень навкруги. На верхівках гір лежить сніг, вода відзеркалює кольори неба, орли кружляють над головою, що змусило менше пташок затихнути. Легкий вітерець шелестить листям дерев. Я сідаю в авто, час їхати на роботу. Мій м'ятно-ромашковий чай, приготовлений дружиною, ще й досі занадто гарячий. Трохи опікаю губи і кінчик язика. Аромат чаю вже потрапив у ніздрі. Боже, ви пишете якусь прям поему. Увімкнув автопілот, авто їде. Я відкинув сидіння, щоб краще побачити орла крізь стелю свого авто. Авто проїхало біля сітілайну, на якому написано «Welcome to British Columbia, the best place of the earth». Посміхаючись про себе, подумав, в Канаді так точно. Друзі, я зичу вам, щоб ви могли так кінематографічно описати своє життя і свою дорогу на роботу. Щоб ви насолоджувалися кожною хвилинкою свого життя і вас дивували прості речі навкруги. А ми будемо вам у цьому допомагати. Щопонеділка на ютуб-каналі Ангеліна Таран. Не забувайте підписатися. І, до речі, вже у цей четвер на вас чекатиме відео про острів Вікторію та місто Ванкувер. Не пропустіть, це буде цікавий влог, багато цікавого. І це те, що ви точно маєте побачити. До зустрічі. Па-па!